Після оформлення відповідних документів громадяни, які здали мисливську, вогнепальну, холодну чи газову зброю, мають можливість зареєструвати її в особисту власність і використовувати на законних підставах. Тож чимало громадян користуються цим правом. Добровільно вже здано 44 одиниці зброї, з яких 3 одиниці нарізної армійських зразків, 1 одиниця мисливської нарізної зброї, а також 21 одиниця мисливської гладкоствольної зброї з незаконного обігу. І також здано 15 спецзасобів травматичної дії та 15 боєприпасів армійських зразків. А от незаконне зберігання зброї та боєприпасів може загрожувати покаранням у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Працівники поліції звертаються до громадян з нагадуванням, що зберігання незареєстрованої зброї – це не тільки порушення закону, а й реальна небезпека нещасних випадків. Триватиме місячник добровільної здачі зброї до 31 березня.